Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На Бродівщині провели в останню дорогу бійця Анатолія Князева. У Золочеві поліцейські Львівщини провели благодійний турнір з міні футболу. У Грушківському психоневрологічному інтернаті відкрили перукарню. У Бузькій громаді перейменували ряд вулиць. У Золочівському районі крали паливо з фур, затримали підозрюваного. У Поморянах попрощалися із 20-річним воїном Романом Миськівим. У Золочівському замку вшанували пам'ять закатованих комуністичним режимом у 1941 році. В останню дорогу провели бійця Збройних сил України Анатолія Князева. Воїн Анатолій служив у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Загинув в бою 3 липня. Щирі співчуття родині, вічна слава і шана герою України. Сьогодні ми всі в скорботі, в печалі, але надії на Боже милосердя. Ворог порушив наші плани, ворог знищив наші думки, ворог, замість того, що щасливо проживали ми всі на землі, своєю ненавистю до української нації, творить беззаконня, де кров невинно проливається тільки за то, щоби нас знищити. Але ніхто нас не знищить, тому що ми в глибокій вірі і надії на Боже милосердя. Сьогодні ми провожаємо у вічність, в скорботі і печалі дорогого на нас всіх, воїна, сина, чоловіка, батька, брата во Христі. Але його кров, пролита невинно, дасть нам сили. І сили нашим воїнам, його побратим, перемогти ворога, знищити його та на своїй землі щасливо проживати, не знаючи горя, в щасті. Слава вам, дорогі воїни! Слава тобі, Україну! Слава тобі, народи, сьогодні у цій хвилі! Щасливо Божим благословення здобути перемогу! 9 липня у Золочеві відбувся турнір з міні-футболу серед команд груп реагування патрульної поліції територіальних підрозділів поліції Львівщини. 8 команд поліцейських змагалися та зібрали кошти на підтримку захисників України. Пам'ять загиблих на війні з російським окупантом вшанували хвилиною мовчання. Переможцем турніру стала команда Яворівського районного відділу поліції. Срібло та бронзу отримали відповідно збірні команди Дрогобицького та Червоноградського районних відділів поліції. На сьогодні відбувається на Золочівщині турнір по футболу, благодійний турнір по футболу. 8 команд Львівської області, представників ГРПП з метою збору коштів на місці збройні сили. Команди приїхали вчасно, прийняли участь. Ми раді їх бачити на Золочівщині. До перемоги! Даний турнір ми проводимо щороку між працівниками Головного управління Національної поліції Львівської області загалом. Це працівники ГРПП, керівники ГРПП, їхня ініціатива. Кожного року збиратися. Цей рік присвячений саме допомозі підрозділам, які знаходяться на сході. І хлопці зараз проводять турнір безпосередньо саме в підтримку їх і такого дружнього колективу, показу дружнього колективу поліції нашої Львівської області. Скільки
минулого року Золочівський районний відділ поліції переміг в турнірі з міні-футболу серед територіальних підрозділів відокремлених, тобто є таких 8 підрозділів у Львівській області. Маємо честь приймати той турнір сьогодні тут, залучившись на таких прекрасних майданчиках. Ну, хочу сказати, що наш є турнір є благодійним, будемо допомагати Збройним силам України. Ну, на жаль, сьогодні Золочів не попав в фінал і не за матч за третє місце. Одну гру виграли, дві проіграли. Хотів би подякувати організаторам турніру, це керівництву ГУНП у Львівській області, подякувати нашому місцевому керівництву за проведення такого прекрасного турніру. Відбуваються змагання між районами поліції, які зібралися вже вдруге і проводять свій турнір для того, щоб виявити кращу команду серед команд поліцейських Львівської області. Зібралося 8 команд. В фіналі грають команди за 3-4 місце, команди з Червонограда і Стрия, а в фіналі зустрінуться команди з Друговища і Яворова. У Грушківському психоневрологічному інтернаті, що знаходиться у селі Якторів Львівського району, відкрили перукарню. Мешканці інтернату співали для гостей та пройшлися своєрідним подіумом, аби показати нові зачіски, зроблені у перукарні закладу. Тут сьогодні у нас буде відкриття, так як такого як приміщення для стрижки, для бриття. Не було такого, ну, як зараз ми його зробили. Тут було занедбане приміщення, приміщення обладнане своїми силами, по різних волонтерах нам допомагали, спонсори допомагали, і, ну, і своїми силами, і ми відремонтували ото приміщення і зробили з нього перукарню. Ми, коли робили цю перукарню, це, ну, рік тому починали. Ще не було війни, ще не було такої скрути, і ми думали, що ми раду дамо і якось будемо жити наша перукарня. Але коли почалася війна і ми побачили, що дуже багато мирного життя нашого перейшло трошки в сумніше русло, наше забезпечення багато разів зменшилося, і ми дуже потерпали, що ми, може, і ремонт зробили, може, якийсь мінімум оснастили, а як воно далі буде. Але ви знаєте, настільки багато людей відгукнулися на те добро, повернулися до нас лицем, своєю увагою і милосердям. Ми отримали повністю все забезпечення для нашої перукарні, починаючи фарби, різні гребінці. От бачите, зараз знов нам дарують, і ті дарунки сипляться, і не тільки нас тут в Україні, а вони так зі світу по нитці збираються, зі всього світу, і з Америки нам люди прислали, і фонд допоможемо. Допомогу Україні теж допоміг нам. Тобто то на такому навіть міжнародному рівні допомагали, попри те, що дуже багато українців долучилися. Зокрема, дивіться, наше хороше таке забезпечення, ми маємо професійні крісла, ми маємо професійну мийку для волосся. Це наш Юрко Семеген, який попрацював. Це наш благодійний фонд «Чародійка». Я вам скажу, що Наталя, ну, керівник закладу, звернулася до мене, оскільки я маю салон, десь, напевно, це було перед карантином або під час карантину, і каже, тут дуже багато є людей, які перебувають у цих стінах багато-багато років, 5, можливо, 10 років, і вони не мають перукарні. І колектив величезний тут. І знаєте, і коли я почула, що є такий задум зробити тут салон до більше 100 чоловік, а де цих людей стригти, де їх обслуговувати? Вони ж живуть, це їхнє життя в тих стінах. І каже, допоможи. І ми відтоді почала шукати у Львові людей, які би могли з обладнанням допомогти, якісь поради давала, де покласти, що поставити обладнання. І от сьогодні я дуже тішуся, що навіть такий важкий час, як війна зараз, для тих людей робиться свято, що вони будуть обслуговуватися тут, тому що стригти їх треба, в них є потреба такого звичного життя, по чуть-чуть. І я бачу їхні лиця, я бачу їхні усмішки, цих жінок, дівчаток, яких коли залишили тут, можливо, рідні. От в мене було тут знайомство, і вона сказала, мене залишили, коли свезли на море, і залишили тут, десь 10-15 років назад. Я тут живу, 10-15 років. І тут звичне життя появилося в них. Оцей салон перукарський. І я тішуся, що Наталя таке зробила, що вона придумала таке за людей, за хворих, за персоналом.
Цим закладом ми опікуємося давно. Якось так стало. Ми сьогодні з Оленкою не чекали зустрічі, але ми зустрілись. Це все не сплановано. Дуже багато гостей, дуже багато друзів. Ви бачите людей, які зараз дуже задоволені. Які би вони не були, в якому віці, з якими хворобами, вони дівчата. Ми всі дівчата. Хочеться бути гарними. Коли я запиталася, що привезти, всі кричали фарбу до волосся. Фарба для волосся для дівчат – то святе. Хлопці стояли осторонь, але Оленка правильно сказала, хлопців теж треба стригти, теж треба доглядати. Це наша внутрішня культура, як виглядаємо ми. Подивіться на наших воїнів, які б вони не були, вони по мірі можливості ми висилаємо машинки для стрижки, ми висилаємо речі, які потрібні, які необхідні. І це не є забаганка, це реальна необхідність, тому що часто в такі заклади ми привозимо перукарів, а тут ця ситуація вирішилась найкрасивішим чином. Наталя Станіславівна доклала великих зусиль, зібрались люди, збирались гості, збирались люди, які дотичні до цього. Ну, це вау-подія на сьогоднішній день. Депутати Буської міської ради під час другого пленарного засідання 8-ї сесії, яке відбулося 30 червня, з метою ліквідації символіки комуністичного тоталітарного режиму, прийняли рішення про перейменування вулиць у селі Новий Милятин – вулицю Гагаріна на вулицю Шевченка, у селі Старий Милятин – вулицю 17 вересня на вулицю Барвінкова, у селі Ожидів – вулицю Гагаріна на вулицю Незалежності, йдеться у повідомленні Буської міської територіальної громади. У Золочівському районі затримали чоловіка, який підозрюється у крадіжці дизельного палива з вантажного авто. На території Золочівського району 1 липня відбулася крадіжка. Заявник повідомив про те, що невідома особа в ніч на 1 липня злила із автоцистерни фура дизельне паливо з баку. Під час оперативного опрацювання даної інформації та переслідування можливих осіб, які могли би підозрюватися в скоєнні даного кримінального правопорушення, було затримано особу за підозрою в скоєнні частини 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Ось ця крадіжка вчинена в умовах військового стану. В подальшому особу було доставлено в Золочівський суд для обрання міри запобіжного заходу. Йому обрано на даний час тримання під вартою. На даний час перевіряємо іншу інформацію про можливість скоєння ним інших кримінальних правопорушень вказаної категорії на території Золочівського району. Підозрювана особа, як правило, вчиняла вказані злочини в нічні періоди, в час, коли водії відпочивали в салонах автомобіля фури, під'їжджав на своєму власному автомобілі до бензобаків, відкривав кришки за допомогою якихось предметів, ключів і, маючи пристрій для відкачування дизельного палива, зливав вказане дизельне паливо, після чого їхав з місця події. І скільки літрів вдалося вкрасти? В нашому випадку 1 липня було викрадено близько 300 літрів, за інформацією потерпілої особи. Окрім цього, є й інші випадки, які на даний час тривають досудове розслідування. Крадіжки відбувалися, як правило, по 300 літрів з кожного автомобіля. 4 липня у Поморянах попрощалися з 20-річним воїном Романом Миськівим, який поліг, захищаючи кожного з нас. Остання дорога Романа додому встелена живими квітами. Стоячи навколішки, віддали останню шану полеглому герою українці, дякуючи за захист. Згорьована матір ридає над троною, плаче родина, сусіди, священники, всі, хто прийшли попрощатися із Романом. Щирі співчуття родині, вічна слава і шана герою України. Ті події, які в останньому часі відбуваються, коли ми заглянемо в материнські серця, які є повні болю втрати тих їхніх дітей, які пішли, аби звершити великий подвиг захисту, оборони мирного неба над нами, то ми побачимо багато смутку, материнської болі і дуже багато плачу. Плачу і ридаю, каже Йоанн Монах, який є одним із творцем чину похорону, коли розважаю я про смерть. Бо коли ангел смерті приходить до тих матерів, які благословляли своїх дітей, іди і боронити, боронити нашу землю, тоді дуже важко. Дуже важко зустрічати їх,
які приходять, сповнивши свій святий обов'язок, але вже не можуть обійняти рідну неньку. Бо, каже Господь Бог, немає більшої любові, коли хтось віддасть своє життя як викуп за багатьох. Його життя він віддав, щоб наше життя зберегти. Бо він знав, що мені тебе треба. Ми маємо за обов'язок мені треба твою опору. Молитися, щоб люблячий Бог взяв його до вічного неба. Ти Господь Бог візьме його душу, Отець, Син, Дух Святий, запровадить. Ти бачиш, як мені тяжко, синочку. Слава Ісусу Христу! Сьогодні скорботна хвиля сколихнула нашу Поморянщину. Ми проважаємо увічність новітнього героя Романа, який віддав своє життя за наше мирне життя, щоб ми мирно могли молитися, працювати, мирно спати. Він захистив собою тих, котрі не можуть самі себе захистити, дітей, жінок, старших людей. Наш обов'язок нині є тут, аби молитися за його душу і як він захищав нас, щоб ми його захистили там, перед небом. Нехай милосердний Господь прийме його душу у Царство Небесне, а родині, Головній Матері, дасть сили, терпіння це все перенести, пережити, бо це той подвиг, можливо, людина, тяжко людині оцінити чи переоцінити. Це може тільки зробити Господь. Але він дав найдорожче, що людина має – це життя. Пекельний механізм тоді, у 1941 році, у Золочівському замку встиг знищити майже всіх. Проте їх не розстріляли. Перед смертю їх жорстоко катували. Напевно, просто позбавити людину життя, розстрілявши, катам-нелюдам було незвично. Всі заарештовані пройшли через слідчу кімнату у надбрамному корпусі замку, під вікнами якого були приготовані ями, куди і викидали тіла. 3 липня 2022 року у стінах Золочівського замку вшанували пам'ять невинно закатованих. Відбувся щорічний захід «Недоспівана пісня» за участі хорів Української греко-католицької церкви Золочівського деканату. Таке право. Я була в когорті тих, а насамперед в світлої пам'яті вже Олени Васильівни Задорожної, героя України Бориса Возницького, котрі задумували цей комплекс і саме так, щоб він був місцем, де можна було помолитися і згадати тих, які загинули тут у червні 41-го року. І хоч тоді, на початку 90-х, задля того, щоб влада, яка ще не була цілком українською, не перечила, ми казали, що це пам'ятник всім, хто в різний час загинув, захищаючи Україну. Але ми знали, кому то пам'ятник.
в 1993 році, коли я їхала до Англії і тайком, повірте, тайком вивозила документи, які стосувалися цього замку. Я передавала їх в Києві нашим українцям з Англії, бо боялася, що мене через кордон не пустять. Потім це все відійшло і здавалося, що більше ніколи не повториться. Я була в числі тих, хто досліджував документи, а насамперед збирав спогади, читала ці листи. Коли одна жінка казала, що тут останній раз ступала нога її живого батька і поцілувала цей поріг. І я розуміла, що тоді відбувалося. Коли пізніше на екскурсіях я бачила, що люди не до кінця усвідомлюють. І це зрозуміло, бо таке усвідомити не можна було, близько не діткнувши цього. Як люди можуть себе так поводити? Сьогодні ми всі розуміємо, що можна, бо бачимо, як це все відбувається. І не маємо ілюзії, що коли ми будемо законопослушними, нас не будуть рухати. Прийдуть собі та й прийдуть. Ні, знищать усіх. Це дійство, яке ми вже понад 10 років маємо можливість організовувати. Це пам'ять. Пам'ять про тих, які віддали своє життя за волю незалежність України. І не тільки колись, але й тепер віддають своє життя. Сьогоднішній день – це день пам'яті тих подій, сумних подій, які відбулися в 41-му році, у першу неділю липня місяця, коли прийшли німецькі війська в Золочівський замок і побачили жахливу картину, коли не можна було перейти і все плавало в крові. Більшовики, які радянська влада, властиво якраз оцей терор, який сьогодні панував так само в Україні, панує через те, що Росія колись сповнила оці ганебні кроки, і люди не могли дати відпір. Сьогодні люди готові дати відпір. І сьогодні ми, властиво, хочемо підкреслити ці події, які відбулися в 41-му році, що багато людей були помордовані. І один із моментів був, що дівчинка, яка мала 14 чи 16 років, вона була замордована. І знайшли її по косі. Це вже понад 25 років тому ми мали розмову з Борисом Григорьовичем Возницьким, Надією Тарасівною Гупало і нашою молоддю з села Жуличі, Божок. І коли ми розмовляли, в нас народилася думка «Недоспівана пісня». Ця недоспівана пісня вже понад 10 років. Вона є вже тут, на Золочівському замку, коли ми згадуємо про ті дійства, про тих помордованих людей. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochiv.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!